Мої кохані, добрий день. Буду намагатися розмовляти українською мовою. А вже ж пару слів скажу і на російській, так щоб мене розуміли мої дівчатка, які при Балтиці. Ми скоро будемо починати танцювати на YouTube-каналі. Будемо починати танцювати наш народний український танець. Я хочу, щоб ви всі бачили нашу культуру народну, наш запальний український дух і наш танок. Якщо ви бажаєте приєднатися, я буду дуже рада. Як би не було важко, але ми творчі люди, і мені дійсно хочеться, щоб ми танцювали і об'єднувалися, бо ми повинні підтримувати один одного. І неважно, де ми знаходимось зараз, як би нас не рознесла життя в різні країни, ми все одно сильні з вами. Ми на зв'язочку, я вас кохаю. Слава Україні! Дівчатки, скажу пару слов ще на русском. Скоро на YouTube-каналі, особливо для вас, моя Прибалтика любимая, я надеюсь, вы меня, так как вы поддерживаете, родные, спасибо вам большое. Я очень хочу, чтобы вы присоединились и танцевали с нами наш украинский танец. Это действительно будет здорово. Я постараюсь показать, насколько это очень красиво. И пусть это будет что-то легенькое, но я думаю, что мы справимся. Слава Україні! Люблю вас, обнімаю, всім хорошого дня!